До Дня захисників і захисниць України, українського козацтва та Дня ТРО у Хусті у неділю 1 жовтня відбувся благодійний концерт «А метою козацькою славу збережемо» на підтримку ЗСУ. Головна мета такого дійства – підтримати ЗСУ та зібрати кошти. У всій державі сьогодні відзначають дуже багато свят, але саме основне – День захисника і День захисниць України. Дійсно, і місто Хуст не може бути осторонь такого свята. Ми чудово знаємо, що 14 числа на День Покрови ми завжди святкували, але зараз це змістилося на 2 тижні. І 1 жовтня сьогодні шануємо, вшановуємо. З 9-ї години розпочали, поклали вінки. Потім продовжили, бачите, патріотичним концертом. Потроху такі заходи проводимо, тихо, мирно, без будь-якого галасу, патріотичні пісні. І це трохи піднімає дух наших хустян і наших українців. Такі заходи дуже важливо проводити, адже для містян це можливість дізнатися щось нове про українську культуру та своїми благодійними внесками підтримати наших захисників, каже Василь Сабадош. У нас у місті є також Закарпатський обласний театр, і я дякую за їхню ініціативу, це їхня ініціатива сьогодні. Хороший настрій присутнім забезпечили артисти Закарпатського обласного театру драми та комедії, які виконували патріотичні композиції та вірші. Ми вирішили зробити це дійство в парку міському для того, щоб показати людям, що війна триває. Не потрібно забувати про те, що зараз, цю хвилину, наші захисники і захисниці роблять те, щоб у нас було мирне небо над головою. Також наш концерт має благодійну мету, адже ми долучаємось до збору коштів на дрони для 128-ї гірсько-штурмової бригади. В концерті беруть участь всі артисти нашого театру, а також театральний оркестр. Місцеві жителі кажуть, що такі заходи допомагають підтримувати бойовий дух та нагадують, за що ми наразі боремося. У нас такий трагічний період для нашої країни. Воно теж важливе для того, щоб не забувати, що ми українці, що ми любимо красу. Красу нашої природи, нашої літератури, нашого художнього мистецтва, нашої пісні. Хай завжди в серцях наших людей звучить наша національна прекрасна музика і пісня. Патріотичний концерт у такі нелегкі часи для кожного українця – це хвилини розради та вдячності нашим героям. Дуже гарний концерт, і це потрібно робити для виховання підростаючого покоління і в пам'ять наших сьогоднішніх героїв. Дуже потрібно це робити. Дякуємо за таку подію в нашому місті. Дівчата співають, і музика файно грає, дуже файно, все дуже приємно. Це час війна, і то треба проводити. Всі зібрані кошти передадуть для закупки дронів для 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.